терпіло. Ну, науки це буде. А кажуть роботи? Що це там роботи? Будемо подавати робітники. Зі святом тебе. Міжологиня. Особовий склад для нагородження вишколи. Доброго дня. Вітаю. Маю честь сьогодні вас привітати в Харкові, в такому міцному місті. Привітати з нашим, з маршем, перш за все, і з маршем. Всі наші державні свята Збройних сил України. Дуже дякую, що зберігаєте наших хлопців, допомагаєте вижити нашим героям, хлопцям і дівчатам. Обже ж. Тож, хочеться в цей день людям, які допомагають, підтримуючи здоров'я наших військових, побажати саме здоров'я вам. Бережіть себе, бо ви бережете Україну. Вітаю ще раз зі святом. Слава Україні! Героям слава! Пане президент, за вашим наказом для нагородження капітан Біленька прибула. Пані капітан, вітаю вас зі святом. Дякую. Дуже дякую вам. Дякую. Служу українському народу. Дякую. Ви бачите, тут ще квіти були. Обережно. Дякую. Дякую. Пані від полковника, вітаю. Для мене чесно. Дякую. Дякую. Служу українському народу. Дякую. Обережно, будь ласка. Дякую. Пане президенте, полковнику для нагородження прибув. Олександр Петрович, вітаю вас, пане полковнику. Ясінського. Пане полковнику, дякую за службу. Служу українському народу. Дякую. Пане Юра Володимире, тяжко, вітаю вас. Служу українському народу. Дякую. Ще раз вітаю, дуже приємно. І дуже вам дякую за вашу таку складну, дуже складну роботу. Дякую. Якраз Андрій. Ми тут зробили все, що до операції. За 9 місяців? Скільки там відбувалося травм? Ми брали... Важкі, бачу. Вітаю вас. Хлопці, я думаю, що не було, але ваше свято з ним збиралися. Україна, дякую вам, велике за те, щоб підтримати вас. Дякую вам за те, що робите. Так, найвірніше цікаві. Так, я ж так. А ти зімлю бажано. Тримайтеся на тому. Одужуйте, будь ласка. По-бойовому. По-бойовому? Хоч зараз на фронт. Молодець. Одне лише каже, хочу в бій далі. Ну що, треба підремонтувати, щоб... Все, ми відновлені. Нормально, Дмитрич. Залишу пану. Ні, лежить, все нормально. Дякую вам за службу. Служу українському народу. Вітаю вас. Вітаю вас. Хлопці бойові. Хочуть місто побратися. Місто. Пан президент, Ендика Роман Дмитрич, Бондограм. Також вітаю вас. Зі святом. Дякую за службу. А дозвольте зробити вам відповідний подарунок. А є? Це шеврон нашого підрозділу. 9-2. Код 9-2. Для нас буде круто. Честь, якщо ви колись його будете носитися. Ну що, колись. Слава Богу, зараз такий одяг можна одразу. Дякую. Дуже дякую. Ну що, хлопці, дуже дякую вам. Дякую вам. Дівчата бойові. Так, дякую. Бойові. Дякую. Сенсей колектив спочатку з нами, в місті працюємо. Це перший тиждень. Машини. Почали заходити в групу, і ми надали відсіч. Бой йшов. Ну як? Добре. Нормально? Так. Рука вже називав я. Він бив особисто бій, знищив завдяки там саме кулемету, так? Ворожий майже підрозділ самостійно. Після того в нього там потрапила саме граната, да? І він там після того отримав важкі поранення, але там бій безпосередньо продовжив.
Тобто хлопець, ну, як і всі наші, да. Дуже дякую. Молодець. Пане президенте, да. Андрій, вітаю вас. Велика честь. Дякую вам. Бережіться, да. Дуже дякую. Хочу привітати вас. Подякувати за вашу службу. Привітати з Днем Збройних Сил України. Лежіть, будь ласка, відпочивайте. Вам потрібно відпочивати. Подякувати за те, що захищаєте нашу державу. Напевно, це нагороду України. Це саме ви такі міцні люди. Володимире, дякую вам. Дякую вам. Хочу вас нагородити. Дякую за службу. Дякую. Дякую. Служу українському народу. Одужуйте, будь ласка. Спасибі. Можна з вами сфотографуватися? Так, давай. Є? Дякую вам, Володимире. Ну все, є.